Я хочу з вами поговорити про те, що відбувається на напрямку Донецькому, що безпосередньо у Бахмуті. Є інформація про те, що сьогодні був надважкий день. Так, ситуація важка. І сьогодні, і вчора йдуть дуже важкі бої. Ворог штурмує, а ворог вже, очевидно, визначився з напрямком атаки. Він планує взяти Бахмут. Планує до перших чисел будь-якою ціною задіє всі наявні ресурси, які є, штурмують. Ну, так, штурмують Бахмут напряму, штурмують зліва, штурмують справа. В день десь 10-9 штурмів, у ніч 7-8 штурмів, постійно авіаудари, постійно нальоти. Бої йдуть за кожен кущ, за кожну посадку. Я не перебільшую, за кожен кущ, за кожну посадку. Інколи десь підрозділи можуть відійти, потім забираємо їхні опорники. Десь ми наступаємо, потім знову авіаудари, танки, піхота. Це вже перетворилось в суцільний штурм. Посадки, поля з Бахмута завалені трупами окупантів. Спочатку вони забирали їх, пробували, зараз просто здирають з них теплий одяг і одягають на себе, і далі лізуть. Плюс досить погодні умови ускладнюють роботу, тому що болото, місцевість така, що дуже важко підвозити грузна техніка вся, навіть на гусеницях. Важко підвозити боєкомплект, важко евакуйовувати поранених, а оскільки це відбувається нон-стопом, то, чесно кажучи, ну, серйозно. Плюс уже який день постійно в окопи йде вода, десь зараз в окопах по коліна води, але хлопці мужня це все тримають, б'ються, не просідають. Взагалі, знаєте, я так не люблю пафосних слів, там, але от дивлюсь зараз на роботу захисників Бахмута, ну, це фантастичні просто люди, це захисники, які, я не знаю, про такі книжки треба писати. Це і батальйон «Свобода», і підрозділи Нацгвардії, і Збройні сили України, і добровольчі батальйони. Всі як один тут просто сталевою стіною стали. Окупант, я не знаю, там завалює трупи в день. По всій лінії мені дуже важко сказати. По нашому напрямку вони в день втрачають до сотні людей. Але їх це не зупиняє. Навіть полоненого і порозпитували. Він казав, що ми втрачаємо на вашому це, від 50 до 100 людей в день. Каже, нам на наступний день рівно з таку кількість привозять, скільки ми втратили. Тобто їм байдуже на людей, їм байдуже на втрати, їм потрібен Бахмут, очевидно, до зими, очевидно, до холодів. Ну, отака ситуація приблизно. Так, легенька масакра йде на кожному метрі цієї ділянки.